Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, на живому телебаченні. Це програма «Відкрита церква». Сьогодні ми її, власне, випускаємо з львівської студії. І неспроста, оскільки програма наша пройде у форматі інтерв'ю, і наш гість сьогодні – людина, яка пов'язана була багато років із Патріаршим собором у місті Києві, а зараз продовжує своє служіння у місті Львові. Дуже приємно мені привітати в нас в студії отця Никанора Лоїка, довголітнього настоятеля Патріаршого собору Української греко-католицької церкви у місті Києві, а сьогодні, власне, настоятеля Свято-Іванівської лаври у місті Львові, отців студентів. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ми продовжимо нашу розмову буквально за декілька хвилин, але перед тим запрошуємо переглянути дайджест найцікавіших новин, якими жила Українська греко-католицька церква протягом минулого тижня. Харків стоїть, Харків бореться, Харків молиться. На цьому наголосив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав під час проповіді на парафії Святого Миколая Чудотворця в Харкові з нагоди 10-річчя створення Харківського екзархату. Він зауважив, що від місця, де розташований храм, і до фронту кілька десятків кілометрів, патріарх подякував всім попередникам, які збудували Українську греко-католицьку церкву на слобожанських землях, духовенству і парафіянам, які зібрались разом для молитви за мир і спокій в Україні. Отець і глава Української греко-католицької церкви відвідав дитячий будинок сімейного типу Милосердя в селі Деменки на Полтавщині. Цим будинком вже понад 10 років опікується монахині згромадження сестер Милосердя Святого Вікентія. У межах візиту Блаженніший Святослав очолив літургію в Домі Милосердя. У 2012 році сестри прийняли першу дитину, згодом ще п'ятеро. Сьогодні в дитячому будинку сімейного типу проживає 4 дівчинки. Цікаво, що найстарша вихованиця Дому Милосердя, 18-річна Кіра, професійно займається спортом та є багаторазовою призеркою з армреслінгу. Літо – час прощ. Зібрати в Росіїні сущих. Під таким гаслом з 13 по 16 червня відбулася 6-та всеамериканська молодіжна проща, яка чисельно об'єднала духовенство та прочан з усієї Америки. Понад 700 людей з 17 штатів Америки зібрались на території парафії Покрова Пресвятої Богородиці у місті Парма, що в штаті Огайо. Тукрилуса відбулася всеукраїнська проща молодіжного руху «Українська молодь Христові». Цього дня в відпустово-марійському місті зібралось близько 700 учасників УМХ з різних осередків молодіжного руху. Архієрейську божественну літургію очолив митрополит Володимир Вітишин. Папа Франциск зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Зустріч відбулася в північно-італійському містечку Борго. Ін'яція, куди Святіший Отець прибув для того, щоб взяти участь у відкритій сесії зустрічі Великої Сімки. Зеленський та Папа Римський обговорили наслідки російської агресії проти України, російський повітряний терор і складну ситуацію в енергетиці. Український священник удостоївся нагороди до дня народження його величності короля Чарльза III. Отець Микола Матвіївський, генеральний вікарій Української католицької єпархії Пресвятої родини в Лондоні, був удостоєний цієї честі за заслуги в справі переселення біженців. Український вітальний центр був створений в центрі Лондона, щоб забезпечити єдиний контактний пункт для отримання необхідної інформації щодо прибуття, поселення та довгострокового проживання в Великій Британії для тих, хто був змушений покинути свої домівки через війну в Україні. У Львові відбувся завершальний етап всецерковної інтелектуальної гри «Хто де коли», яка цього року була присвячена блаженним новомученикам Української греко-католицької церкви. В завершальній грі взяли участь 28 команд, які представили всі єпархії та екзархати нашої церкви в Україні, а також одна з Лондона. Переможцями всецерковної інтелектуальної гри стали у першій віковій категорії команда «Духовний скарб» Сокальсько-Жовківської єпархії, команда «Позитивчики» із Львівської архієпархії зайняла друге місце, а команда «Кордеї» з Коломийської єпархії – третє місце. Тим часом у другій віковій категорії переможцями стала команда «Провісники миру» з Івано-Франківської архієпархії, друге місце посіла команда «Світло Христа» з Коломийської єпархії, третє місце отримала команда «Світити» з Бучацької єпархії. Отож, ми продовжуємо нашу програму. І, отче Никаноре, нещодавно на живому телебаченні на завершення вашого служіння в Патріаршому соборі вийшов такий фільм «Обличчя церкви» про вас. Але вас там не було. Тому дуже би хотілося, власне, з вами поспілкуватися про ці події, які сталися от буквально нещодавно, про зміну місця вашого служіння і про також поговорити про вас, більше, щоб наші глядачі дізналися, і загалом як про служіння в Патріаршому соборі, так і також про ваше монаше покликання і монаше служіння. Почнемо, напевно, з такого питання, отче. Як ви зараз почуваєтеся? Як ваші справи у Львові? Бо мені здається, ви кардинально поміняли, скажімо, і місце служіння, і спосіб його цього служіння. Ну, зараз у Львові я чуюся дуже добре. Це не є якесь дуже нове місце для мене, тому що до Києва я 3 роки був у Львові, тільки, правда, в іншому монастирі, в монастирі Святого Архістратига Михаїла.
От і зараз я чуюся так, як знову повернувся до себе додому. Взагалі в мене таке моє відношення до служіння, що де я, там є мій дім. Ну, Свято-Іванівська лавра, фактично, це невеличкий монастир, невеличка парафія, яка розташована в музеї архітектури і побуту у Львові, ще знаному в народі як Шевченківський гай. І справді, якщо порівняти з глобальністю і розміром патріаршого собору, то вона кардинально, власне, відрізняється. Така зміна на даний момент, вона вам, скажімо, пішла на користь? Ви це відчули, чи скажімо, ще призвичаєтесь? Ну, чесно кажучи, я ще не цілком адаптувався, тому що цей час ще приходилося вирішувати якісь свої попередні справи, їх завершувати. Але де б я не був, я всюди працюю з людьми. А мені, на мій погляд, що люди є всюди одинакові, і тому щось такого дуже пережитого внутрішньо я не відчуваю. Працюю, бо ще маю на то і сили, і бажання, тому працюю. Гарно. Блаженніший Святослав, коли я, власне, прощав вас у соборі, власне, в Патріаршому це було 6 травня на храмовий праздник Воскресіння Христового, він дуже так намагався детально пояснити людям, чому вас відкликають і чому вас змінюють на місці служіння в Патріаршому соборі. Але ще би хотів також від вас почути, можливо, навіть не так для нас, а для тих людей, які до вас звикли, які з вами співпрацювали, які за цих 13 років вам зустрічалися на вашому шляху в Патріаршому соборі. Чому саме от ви мусили покинути це місце служіння і переїхати навіть до іншого міста? Ну, перш за все, що я в певному моменті вибрав собі шлях монашого життя. А я думаю, що всім відомо, що монах має жити у спільноті і в монастирі. Весь цей час, скільки я був у Києві, то в спільноті я прожив тільки один рік, а пізніше вже залишився сам як студит. От, і тому для мене воно є взагалі, що це дуже задовго затягнулося. Я сподівався, що може прийдеться послужити 2-3, 4 роки, і я повернуся до спільноти. Ну, але якось так була потреба в тому, щоб я послужив там. Тому сталося так, як я якби мало статися, і я повернувся туди, де я маю бути. Добре. Якщо говорити про цих 13 років служіння в Патріаршому соборі, справді так випало на вашу долю, ще Блаженніший про це говорив, дуже багато різних складних моментів. Складних моментів, які стосувалися цілої нашої країни, цілої нашої церкви, і фактично Революція Гідності, і пандемія, і початок повномасштабної війни. Що, можливо, вам за ці роки найбільше запам'яталося? І чи, можливо, також ви собі, якщо так думали, що було вам найважче в цих моментах? Який етап, який, може, момент був, можливо, такий найбільш складний? Ну, чесно кажучи, я не відчуваю, що я пережив якісь складності. Інше питання, що ці всі події, вони мене виховували. Тому що для мене, зокрема, коли говорити про Революцію Гідності, необхідно було приймати рішення безпосередньо і рятувати ту ситуацію, в якій ми були. Важким для мене був період пандемії, так, тому що в моїй ментальності було завжди, що храм має бути відкритий, і навіть отці з підпілля переказували, що коли вони закривали вікна для відправи служби Божої,
Але для того, щоб відправляти літургію, двері мали бути відчиненими. Тому для мене такий найбільший, найтрудніший удар був тоді, коли ми закрили двері собору у Велику П'ятницю і на Великдень. Це для мене був просто шок. Цілковито воно мене перемінило, скажімо, оця ситуація. А далі, зокрема, коли почалося те повномасштабне вторгнення Росії до нашої України, все відбувалося за тими обставинами, які диктував час і ці можливості, які ми мали. От тому для мене це такий дуже виховний був момент, але якихось таких труднощів я не переживав. Просто треба було приймати рішення вже і тепер, і не завжди була можливість з кимось якось так дуже порадитися, бо ми були обмеженими тоді. Знову ж таки, під час цього прощання в Патріаршому соборі Блаженніший згадував, і, по-моєму, також у фільмі «Обличчя церкви» також згадував про це, що ви були останнім священником, який вийшов фактично з намету молитовного на Майдані. Забрали ви тоді речі, які там були священичі для молитви, і пізніше цей намет фактично згорів під час Революції Гідності. Йдеться. Чи пригадуєте і можете розказати детальніше про ці обставини? І взагалі, як ви там опинилися, як часто ви бували в цьому наметі і на Майдані також? Я старався бути на Майдані, в цей вечір я просто сидів в наметі і молився. І ще там, я не пригадую його прізвище, але така також знана людина в Києві між греко-католиками, такий Тарас, він також був. І я ж навіть не вмів то оцінити, то вже, знаєте, на тлі історії так то оцінюється. А тоді то нічого, просто встав, взяв те, що можна було, бо намет загорівся, взяв те, що можна було взяти. І старосом ми вийшли із цього намету. Угу. Тобто так це все виглядало, так? Дуже просто, так. Ясно. То вже так дивитися під кутом історії воно може виглядати. А коли ти в цій ситуації, про це навіть і гадки якоїсь не було, там про якусь небезпеку, щось такого. Угу. Добре, отже, як Патріарший собор під час Революції Гідності, раз ми вже згадали, він став таким осередком також, де багато людей могли переночувати, отримати якусь допомогу, підкріпитися на силах і пізніше знову йти фактично на Майдан. Як ці часи пригадуєте? Що, можливо, вам запам'яталося найбільше за цей період непростий Революції Гідності? Бо знаємо, що якщо порівняти з Помаранчевою революцією, то вона була набагато складнішою, зрештою, бо і були, на жаль, і загиблі, і трагічні моменти. Що пригадуєте про цей період, власне, як адміністратор Патріаршого собору? Для мене було таким будуючим наші парафіяни. Знаєте, так в звичайному житті мені здається, що відносини між людьми купи, продай, поміняй. А тут, коли склалися такі обставини, знаєте, я якось до нашої голови матерів в молитві, до пані Галини Ситник, зателефонував, що в нас зібралося, тоді ще не було в цей перший день багато людей, але що зібралися люди і треба їм якось допомогти. І мені здається, що десь до 2 годин часу всі матері, хто що мав, від себе з дому, вже прийшли з гарячою стравою, вони принесли. І з того часу залишилися, ми вже тоді приносили продукти і почали готувати вже там на місці. Але цей перший момент для мене був таким також шокуючим і будуючим, що все ж таки
в наших в людей залишилося оце таке почуття співчуття, допомоги і такої нашої єдності. Добре. Так фактично вийшло, що собор повторив певною мірою свою таку долю як прихистка, місце захисту для людей вже під час повномасштабної війни. Бо знаємо, що фактично, коли Київ був під загрозою окупації, дуже багато людей, сотні людей, напевно, зійшлися до підвалів собору патріаршого і там перебували довший час. То вже доволі свіжі події. Багато, я тоді там не був, звичайно, але були наші знайомі, були наші співробітники з живого телебачення, з інших структур церковних, і згадується про це. Якщо порівняти цей момент, що було під час Революції Гідності, і це, що було тепер, напевно, було тепер складніше, але, можливо, ви також, які речі вам запам'яталися, і як, от, власне, жив собор в ці дні? Ми очікували початок війни, я думаю, десь вже два тижні перед тим. Багато чого приготували засоби комунікації. От ми чекали, що, ну, бо про це говорилося, що ось-ось має розпочатися війна. Але десь за 10 днів воно менше-більше вже і до цієї інформації звиклося. І, як не дивно, але 23-го напередодні я поїхав до Львова, бо мені треба було поповнити нашу крамницю при соборі. І війна мене застала у Львові. О 6-й ранку подзвонив мені товариш такий Василь Букатюк із Києва, що розпочалася війна. І за півтора години я організував, якось так вдалося мені зробити те все, що я планував 3 дні у Львові. І половина 8-ї ранку, так було дуже дивно, бо не просто було добратися до Києва зі Львова. А дорога була порожньою, тому що всі люди їхали на захід, а до Києва було досить простору. От і вже після обіду я приїхав до Києва і побачив, для мене був, бо я їхав ще до Княжич, і під Броварами для мене та перша картина, коли та розбомблена військова частина під Броварами, все горить. От я щойно тоді зрозумів, що справді війна розпочалася, бо до цього я не міг собі навіть допустити, що в 21 столітті таке може бути. Але якось зразу знову ж таки переключився до тих обставин, в яких опинилися ми. От, і зразу з першого ж дня до нас почали приходити люди. І переходили, коли була тривога, як тривога минала, то розходилися. От, але вже десь на третій, на четвертій день війни люди поселилися і вже ночували у нас. Такою трошечки проблемою було для нас те, що з першого ж дня дитинка, дівчинка принесла нам якусь шлункову інфекцію. Ага. От. І цією а найтяжче було тоді, коли комендантська година була 3 дні, тобто ніхто не міг нікуди вийти з території собору. І, власне, що цією хворобою перехворіли всі. Бо з людьми також були і собачки, і кот, і коти, і пташки, і всяка звірина. І практично всі, і звірята, і люди всі перехворіли цією хворобою. От. Але якось, Богу дякувати, десь за два тижні нам вдалося, бо в нас також були і лікарі жили, і якось вдалося цю проблему якось її подолати. А вже пізніше воно якось менше-більше якось організувалося. Люди самі собі прибирали за собою, варили їсти. І, цей побут в соборі, він якось
самоорганізувався. Отже, в ті моменти знаємо, що до Патріаршого собору намагалися проникнути різні недобросовісні елементи, м'яко кажучи, тобто ворожі. І знаємо, що була дуже добре організована фактично ціла, я би то сказав, захист собору. Тобто фактично була окрема тероборона Патріаршого собору, якою керував, власне, Василь Букотюк, якого ви згадували. І що з того, що я розумію, там кілька навіть вдалося зловити тих, хто хотів десь, не зрозуміло, хто такі були, що хотіли в цьому соборі. То, що можна розказати на даний момент, чи могли б нам просто розповісти питання от безпеки, наскільки, от, чи ви взагалі очікували такого, що таке може статися, і як давали собі з тим раду? Ну, очікував однозначно, тому що війна є війною, так, і ворог приходить різними стежками, так. І ну, важко було з тим, тому що церква взагалі-то є відкритою, і ну, недоброзичливі люди цим також користалися. Ну, було видно, що були люди, які старалися розв'язати якусь паніку між людьми, але це дуже гарно все пресікалося. І знову ж таки, для мене, я був збудований тим, що собор, територію собору взялися захищати місцеві жителі, які... Тобто навіть не парафіяни? Так? Навіть, ну... Ну, бачите, тобто і парафіяни, але і, та, і ті, бачите, хто приходив? Так, собор, парафіяни собору, вони розкидані по цілому Києву і околицях. А тут участь приймали в цьому виключно люди, які живуть навколо собору, які, можливо, навіть і не переступали порогу собору в такий звичайний мирний час. А тут вони відчули, що це є їхній храм, і вони організувалися в такі чергування, щоб можна було трохи відпочити і також, щоб пильнувати собор. От, ну, кілька таких випадків так неприємних було, але Богу дякувати, що ця служба, так би мовити, що вона відвернула таку небезпеку. Ну, я собі згадую, що, власне, перше поїхав до Києва з початком війни на Великдень, коли вже звільнили Київщину. І тоді на Страсну п'ятницю, пам'ятаю, мав нагоду бути в Патріаршому соборі молитися. І то, напевно, все життя будуть ті враження, коли був обхід з плащаницею довкола храму, і його супроводжували люди з автоматами. Ну, тобто тероборона собору, ті захисники, тому що ніхто не знав, що може статися. Це публічно, це єпископи, це священники. Блаженніший, здається, якщо не помиляюсь, також, звичайно, був тоді так. І це просто, звичайно, вражає, десь так в пам'яті врізалося про ці реалії, з якими стикнулася і наша церква, і наша держава, наші люди. Тоді виключно впускали на територію собору, перевіряючи кожного документи. Mm-hmm. Навіть кілька разів, бо не всі знали мене в обличчя, і не завжди я приходив в монашому одязі. От, і мене перевіряли також, мій паспорт переглядали. Угу. І питалися, куди. Навіть адміністратора. Так. Та, ну, дорогі друзі, ми спілкуємося з отцем Неканором Лоїком. Наразі говоримо про служіння в Патріаршому соборі в Києві. 13 років, дуже великий шмат часу, період важливий, ще й на цей період попали такі драматичні події, як Революція Гідності, як війна, як пандемія. Говоримо про війну, напевно, тому що це близьке до нас і це, що воно триває на даний момент. Але залишайтеся з нами, оскільки ще трошки поговоримо, звичайно ж, і про інші речі, поговоримо про спільноту Патріаршого собору, про парафію. І також дізнаємося трохи більше про отця, про монаше покликання отця Неканора. Ми надіємося також почути багато цікавого про це. Отче Неканоре, якщо говорити, власне, про патріарший собор як спільноту, за цих 13 років фактично ви будували багато що з нуля, як парафію, як спільноту людей. Різноманітні організації є на даний момент в цьому патріаршому соборі. Скажіть, ви мали якийсь конкретний душпастерський план, якщо говорити такими серйозними словами? Чи це воно якось виходило, скажімо, що от одні люди прийшли, зініціювали дещо, другі, тут ви бачили, що треба десь щось, власне, комусь допомогти, підказати?
Чи це було свідомо, цілеспрямовано будівництво парафії? Бачите, знову ж таки, спільнота собору, вона така є непередбачливою. І для мене найважче було щось планувати, тому що важко є щось планувати. Бачите, спільнота собору, вона, звичайно, я не можу сказати, що я з нуля, обов'язково мушу пригадати своїх попередників, перш за все отця Василя Захаруся, який справді був початківцем, який ще в тій каплиці, яку спалили, будував цю спільноту, також мого попередника отця Олександра Приліпа, і сестер, зокрема, сестер-служебниць, бо, скажімо, спільноту будують діти. Знаєте, батьки ведуть дітей на катехізацію, бо хочуть щось, щоб їхні діти знали більше і краще. А сестри, властиво, мені здається, що їхня тут роль, вона, можливо, не така є замітною, але сестри-служебниці, зокрема, які готували дітей до першої сповіді, вони будували оцю спільноту. Тому я не прийшов на голе місце, воно там було. А вже далі трохи було складно, тому що спільнота, як така, вона мінялася. При кожних виборах парламентських, президентських, тоді мінялися при уряді особи, і ті особи, які приїжджали з Західної України, попередні виїжджали, а інші займали їхнє місце. Цілковито змінилася спільнота в часі пандемії, тому що люди тоді ми перейшли цілковито в онлайн, і дякуючи живому телебаченню, також Патріарший собор щодня транслював літургії. І цілковито помінялася спільнота вже з часу повномасштабного вторгнення, тому що багато людей взагалі виїхало і з Києва, виїхали і з України. Тому все приходилося реагувати на ті обставини в тому часі, в якому ми перебували. Але, звичайно, що вдячний дуже спільноті матерів молитві. Навіть не знаю, де знайти слів подяки. Є в нас така харизматична спільнота «Виноградник». Практично собор на їхніх плечах витримав це, вистояв і розвивається. Так? І також лицарі Колумба, також безпосередньо їхня участь. Тому мені здається, що спільнота собору є такою мігруючою. Так? Одні виїжджають, другі приїжджають. Але кожен себе знаходить в соборі, також кожен, хто десь змінив своє місце проживання, із вдячністю пригадує собі ті часи, коли була можливість брати участь, жити в цій спільноті. До речі, ви згадали про віртуальну парафію, і блаженніше задумо, що є ціла віртуальна парафія Патріаршого собору, бо люди звикли молитися, дивитися трансляції з Патріаршого собору. Це, до речі, я не знаю, життя під камерами, воно трошки давалося в знаки, може, якась більша відповідальність. Бо навіть так бували такі феномени, як ви кажете, що церква порожня, насправді, бо не можна йти, чи бо війна, бо ще щось, але там в онлайн можуть тисячі людей дивитися на то богослужіння і молитися разом з цим. Це дуже цікавий такий був феномен, можна сказати. І він продовжується. Я про це не думав, але я переживаю це тепер. Я буквально минулого тижня там на церкві Михаїла дорогу ремонтують, і я не міг заїхати тут туди. Так, і припаркувався так під горбом. А я ще не переживав того, що то можуть авто забрати. Евакуювали машину. І забрали моє авто, і я приходжу туди, де є моє авто, і кажу, я би хотів авто забрати.
А мені ну, цей поліцейський каже, а ви такий дуже подібний до того, що там біля Шевчука крутиться. Крутиться. Тому я цей час, я, ну, цей стан, напевно, буду тепер переживати вже після цього. Там, я про таке навіть собі не думав. Отже, ви згадали, власне, про блаженнішого. Якщо так подумати, Патріарший собор – це справді обличчя церкви. І там служить блаженніший. Там служать кілька єпископів. Владика Йосиф, який також відповідає за Київську архієпархію. Владика Богдан Дзюрах, який тепер в Німеччині, але довший час був там. Владика Степан, Владика Андрій. Ну, багато поважних отців. Я собі пам'ятаю в тому ж фільмі про обличчя церкви. Там отець Любомир Єворський, патріарший економік, відповідає за фінанси цілої церкви, каже, я сотрудник отця Неканора, він мій, значить, адміністратор, він мій парох. Як було, наскільки було вам, як людині, як монахові, студитові, не знаю, важко чи легко співпрацювати з такими поважними, різноманітними людьми, які керують цілою церквою, можна сказати, єпископами і священниками? Ну, тут для мене така дуже проста відповідь, тому що всі ми є люди і потребуємо звичайного людського спілкування і, ну, я відчувався з тими людьми, що вони є ну, мої друзі. Можливо, так трохи в такому статусі батьківському, так? От, але завжди вони є відкритими і, ну, я не відчував ніколи ніякого дискомфорту. Ну, якщо можна щось цікаве і детальніше, я би вас запитав, це, власне, про співпрацю з Блаженнішим Святославом. Бо, ну, як-не-як, ви в багатьох моментах перетиналися, фактично, і проживали, напевно, десь часто один з одним поруч, і співпрацювали по роботі, по служінню, по різних нюансах. Як вам з Блаженнішим співжилося? Ну, я, ну, просто, ну, чудово, гарно. Я не можу чогось такого. Бачите, то воно так ззовні виглядає. Ну, багато з ким я спілкувався, особливо хто там з монастирів, настоятельки, коли очікували візит Блаженнішого, то вони так дуже переживали і мені співчували, що ну, як ти там, як ти так то. Але воно все вкладається, знаєте, ти вже знаєш, відчуваєш, ну, скажімо, навіть настрій і тоді, ну, як повестися в тій чи іншій ситуації. Але, ну, для мене це є дуже просто, тому що ми всі люди, які потребуємо, ну, звичайної присутності одні одних. І, ну, думаю, що наше життя, воно побудоване на тому, що ти маєш на кого опертися. Ну, я старався, звичайно, виконувати, наскільки вмів і міг. Організувати це все так, щоб все було добре. Щоб завершити тему, власне, служіння в Патріаршому соборі, бо ще одну тему хочемо, як мінімум, зачепити. Коли ви тепер фактично змінювали місце служіння, завершували своє служіння в Патріаршому соборі, наскільки було важко вам пояснити парафіянам і тим людям, з якими ви співпрацювали, що ви йдете і чому ви мусите піти? Як ви їм це пояснювали і що казали? Ну, це також в цьому я є, так собі дозволю сказати, досвідчений. Угу. Тому що я не перше місце змінював. І я дуже добре пам'ятаю, коли я відходив із парафії, але також потім вже і з монастиря у Яремче, то там значно були важчі обставини. Але якщо мені вдалося цим людям пояснити, то все ж таки, ну, я кажу, в Києві більш, ну, люди, які приходять,
вони більше змінювалися, і їм було простіше пояснити, а відповідь була, ну, ніби моє пояснення було дуже простим. Я є монах, і моє місце є в монастирі. Взагалі, є такі, ну, не, скажімо, не тільки у вашому випадку є такі прощання, і якщо стосується монастирів і монахів, то це дуже часто відбувається, так. І, власне, в різних згромадженнях постійна зміна. І, до речі, є такий вислів, що важливо прив'язувати людей не до себе, а прив'язувати їх до Бога, якщо говорити про служіння священника. От якщо би хтось, власне, от хотів, може, буде переживати такий момент, чи пережив, наскільки, власне, важливий оцей момент, і що би ви порадили, як священникові, най буде говорити про священника чи про монахиню, про духовних осіб, що робити, щоб не прив'язувати людей до себе, а прив'язувати до Бога? От що би порадили, як людина, яка вже, ну, як мінімум двічі мусила прощатися з місцем служіння? Бачите, то дуже важко є оце розрізнити, відділити, так? Угу. Тому що людина є Божим образом. І працюючи з людьми, ну, важливо є, щоб відкрити, ну, навіть і в своїй особі, бо, знаєте, для людини звичайної не є просто усвідомити, що ти є Божий образ, але священник, богопосвячена особа, вона точно про це знає, що це не він робить. Я, що я можу зробити? Якщо щось в мене виходить, то тільки з Божої сили, з Божої ласки. І весь час про це на цьому наголошувати, що то не ти, ну хто ти такий? Ну, я не хочу так входити в якісь такі конкретні якісь речі, але, ну, сьогодні ти здоровий, красивий, щасливий, завтра в тебе цього немає, ти можеш бути позбавлений цього. От. Але важливо є, щоб, і це також важливо, ну, на це звертати увагу, що ти відкриваєш Бога, який є, який криється під у своєму образі, у твоїй природі і в тих харизмах, які також він тобі дав. Дякую, отче, за цю відповідь. Що ж, дорогі друзі, триває інтерв'ю в програмі «Відкрита церква» з отцем Неканором, довголітнім настоятелем Патріаршого собору Української греко-католицької церкви у Києві. Перед тим, як перейдемо до наступної теми, яка більше стосуватиметься якраз покликання до монашества отця Неканора, я би хотів, щоб ми подивилися з вами спільно відео про місце служіння, нове місце служіння отця Неканора. Це свято Іванівська лавра отців-студитів у місті Львові. Давайте разом подивимося це відео і продовжимо нашу розмову. З вами зараз знаходимося на території Свято-Іванівської лаври студійського уставу, яка була заснована окремим декретом митрополитом Андреєм Шептицьким в 1927 році. У 46-му році, коли була ліквідована Українська греко-католицька церква, також монахів вигнали із Свято-Іванівської лаври. І щойно в 92-му році сюди монахи повернулися і розпочалося відновлення студійського монашества тут на пагорбах Личаки. Як правило, монастир іменується лаврою тоді, коли є кілька храмів.
Не знаю, то мої догадки, але думаю, що в планах, можливо, митрополита Андрея вже були, щоб сюди перевести не одну пам'ятку архітектури із Галичини. От, але так воно склалося, що вже пізніше сюди перевезли багато церков, і сьогодні вправі ми можемо називати її лаврою. Головною святиною Свято-Іванівської лаври є саме церква Премудрості Божої. Щодня відбувається богослуження двічі на день, зранку і ввечері. Зранку відправляється свята літургія, а щовечора – вечірня. І коли тут молишся, то насправді відчуваєш таку Божу присутність через тих людей, які в цьому храмі зносили свої прохання. А тепер ми маємо таку благодатну можливість доповнювати ці молитви. Зараз це є адміністративний будинок історико-етнографічного музею імені святого Клементія Шептицького. То ми зараз знаходимося під стінами самого монастирського будинку. Зараз, коли ми зайдемо до середини, то потрапимо до каплиці, зимової каплиці, де взимку, коли є холодно, то в цій каплиці ми молимося. Під фарбами були виявлені фрески, виконані іконописцем іконописної школи Свято-Успенської Унівської лаври монахами-студитами. Та, хай Боже розповідає. О, як гарно. Родзинка Свято-Іванівської лаври, яку нам дарує музей. Ми маємо тут змогу бачити овець, кіз, курей, гусей, качок і собі пригадати про те, звідки ми вийшли, бо більшість із нас вийшли з села, і це для нас створює таке дуже рідну місцевість і рідний побут. В 90-х роках на фундаментах монастирської пральні звели оцей невеличкий будиночок, де в нас зараз є 5 келій, кухня також, і тут ми тепер маємо можливість разом жити, спілкуватися, ділимося своїм духовним життям і своїм духовним досвідом. Тут є наша господарка, наші кури, качки, вони нам дають можливість існування тут, на теренах Свято-Іванівської лаври. Також тут зараз побачимо, також маємо город, трохи щось собі садимо. Екологічно чисті продукти. Тут у нас є невеличка тепличка, вже зав'язуються, цвітуть, зав'язуються помідори, огірки, салатка. Квіточки, перець, все, що потрібне. Так. Зараз ми знаходимося вдома, оскільки це наше пристановище, де наші тіла спочинуть, коли Господь забере нашу душу. Тут таке найбільш спокійне, тихе, приємне місце, де можна застановитися, куди ми прибудемо, де б ми не були, в якому місці. Останнє наше пристановище є тут. Thank you.
Повертаємося ми до студії. Після цього відео, яке ми подивилися про свято Іванівську лавру отців-студитів, вона знаходиться у місті Львові, у Шевченківському гаю, так в народі називають це місце. До речі, дуже важливо, що ця лавра там була ще задовго до того, як, власне, створився сам музей під відкритим небом і історично важливе місце. Отче Никаноре, кілька слів про ваше покликання до монашества. Як довго ви є отцем студитом, як ви прийшли до монастиря і відчули оце покликання до монашого життя? До монашого життя я відчув покликання досить пізно. Перш за все, що з самого дитинства, відколи я не пам'ятаю навіть, не можу собі пригадати, це вже мені мої батьки, мої знайомі, родичі, що я мав покликання, напевно, був захоплений, може я так скажу, священичим життям. Я не знаю, чому воно мене вабило так, але з раннього дитинства я чомусь хотів бути священником, не знаю чому. І так воно дійшло до повноліття вже, і коли я вирішив вступити до семінарії. От. І вже тільки щойно в семінарії, бо я жив в радянські часи, я ніде не зустрічався ні з монашеством, десь, може, навіть не мав такого дуже доступу до релігійної літератури. Своє, скажімо так, інтелектуальне пізнання релігії християнства, як не дивно, що я зараз скажу, але я отримав із словника атеїста про католицизм і про протестантизм. От звідти я черпав, скажімо, якісь пізнання взагалі погляду про християнство. Ну, бо до того, звичайно, що вдома вчили мене молитися, тягнули мене до церкви, от, але такої свідомості в мене не було. І звідки воно прийшло, я навіть не знаю, але в мене таке рішення чомусь визріло, і я вступив до семінарії, і щойно закінчуючи семінарію, я десь відчув у собі, що, можливо, напевно, слова зі Святого Письма, що одружений піклується, як догодити дружині, а не одружений, як догодити Богові. Можливо, ці слова якось мені запалися. І тому я вирішив своє життя цілковито посвятити у житті монашому. От. А в студитів я з 93-го року і таке чомусь захоплене я також навіть не знаю, бо не дуже я мав можливості із студитами ознайомитися, але я вже й не пригадую, кілька вже книжок мені попадало в руки і чомусь там було підписано «Студіон», що то видавництво «Студіону». От, а як попав, так, і чому так воно визріло, також таке дуже, на даний час таке примітивне моє пояснення, але воно справді в цьому є, бо я дуже любив, я родом з Стрийщини, а любив їздити до Львова і у Львові ходити по храмах. Угу. Всі церкви обійшов. І щойно тільки найбільше себе комфортно відчував в церкві Михаїла, але банально тільки через те, що всюди в лампадках, в семисвічниках світили електричні лямпочки, а там якесь таке живе лампадне світло. І воно в мене щось таке, чомусь воно в мені таке. Ніби вирішив вступити до студентського монастиря. Ніколи не знаєш, в який спосіб Бог може покликати, але мені здається, знаєте, то важливо
Оцей, що не раз говориться, що важливо дбати і про красу храму, і про те, що там є, як воно є. І може хтось сказати, та чому на то звертати увагу? А навіть може бути в такому випадку, що хтось прийде і побачив це лампадне світло, і йому захочеться там лишитися. Та простота, угу. Така студицька простота. І, ну, а вже пізніше, вже коли я мав можливість ознайомитися з нашими звичаями, а потім перекази священників, які були, а спілкуватися з безпосередньо тими особами, які своє ціле життя прожили в монастирі, так важко сказати, але в студицькій спільноті. Так? Угу. От, то я зрозумів, що якраз то було те, що мене туди провадило. Може, когось пригадаєте, хто на вас вплинув, на ваш розвиток монашого покликання, раз вже ви прийшли як священник до студентів в 90-х роках, але хто тоді був, може, не одна людина, може, кілька з тих, власне, старців ще? Найбільше це отець Василь Вороновський і отець Порфирій Чучман. Угу. Оці дві особи, а поза тим всім, ну, такі незамітні брати, які, ну, вже такі старушки, які в такому простоті свого серця, все тобі щось таке, якусь такий родзинку, так тобі двома словами підкинуть, що ти, ну, що справді стверджувався у своєму покликанні. Ну, я щасливий, що я є в студицькій спільноті. Ви, власне, до того, як потрапили до Патріаршого собору, служили, ви казали, в Яремче, так? Можливо, ще в якихось? Яремче, Дора, Львів і, ну, і вже в Києві. Вже в Києві. Добре. Якщо говорити про монашество сьогодні, зокрема, про східне монашество, про студицьке монашество, воно, з одного боку, непрості часи, і є також виклики, які пов'язані і з війною, і не тільки з війною, з викликами сучасного світу, нема аж так багато тих бажаючих, які би хотіли вступити, так як було в 90-х роках. Але як би ви це сучасне монашество, чи верніше монашество в сучасному світі охарактеризували? Що, на вашу думку, може монашество дати людині? Не тільки ті, хто вступають, а може ті, хто, наприклад, приїжджає молитися, чи до Унова, чи до церкви Михаїла у Львові, чи до інших наших обителей. Що монашество таке може дати у цю родзинку? Яка вона? В духовному житті людини? Я думаю, що дуже таке просте відношення до життя. Так, що ти живеш, ти є людина, тобі є дуже багато недосконалостей, слабкостей. А тебе тримає чи провадить тебе? Ну, бо говорити про досконалість можна буде тільки на страшному суді. А тут що тебе може підтримати? Те, що ти є на шляху. Оцей шлях. От. А на цьому шляху тебе підтримує тільки дар Святого Духа, ласка Святого Духа. А ти можеш бути тільки в єдності із ласкою Святого Духа тоді, коли ти маєш бажання туди потрапити, до Божого Царства. Угу. От. І робиш свої старання. Старання – то борешся своїми немочами, які ти бачиш і знаєш. От. Ну і точно знаєш, що це не твоя сила, а дар Святого Духа, з яким ти контактуєш, власне, за посередництвом те, що ми називаємо молитвою, коли ти молишся. Молишся, я вважаю, не те, що там скільки ти молитов, яких відмовиш, хоча це також є важливо, бо воно нас організовує зовні, як особистість, як людину. От. Але твоя постійна зустріч і перебування з Богом. Навіть тоді, коли часом ти
Можеш забутися, так? Але щоб ти знав, куди ти маєш повернутися. До якого стану. Тепер на новому місці служіння. Чи ви вже собі думали якийсь, не знаю, план, як би ви його бачили, це служіння в новому місці? Чи ви більше це віддаєте в руки Божі, чи вже якось, не знаю, якісь думки є щодо розвитку цього місця, де ви зараз перебуваєте, в Свято-Іванівській лаврі? Ну, щось такого особливого, щоб я міг то означити, то ні. Не знаю, не маю, але єдине тільки, щоб з ким я зустрінуся, щоб ніхто мною не зачарувався, так, і також, щоб я нікого не розчарував. Ну і на завершення. Знаєте, отже, такого, навіть спілкуючись з вами, я думаю, багато людей, ті, які мали з вами до справи, також десь відчувають оцей такий якусь внутрішню рівновагу. Цей мир, якого ми зараз так шукаємо, внутрішній спокій в розмові з вами. Так на всі питання відповідаєте розважливо, спокійно, не відчувається якогось такого надто, знаєте, емоційного в цьому сплеску. Але як нам от в цей непростий час війни, насправді, цей час війни, яка затягнулася, яка забирає щораз нові жертви, і невідомо, що буде завтра, важко спланувати дуже, але як от віднайти оцей внутрішній мир і спокій, можливо, така духовна порада від вас, як оця, як, де шукати, як шукати оцей внутрішній мир і спокій, може відчувати Божу присутність в цей час? Ну, я вас розчарую, але коли є війна, миру не може бути, поки йде війна. Тому перш за все, я вважаю, що нам треба бути свідомими, що зараз ми живемо в часі війни. Але нашим завданням якомога скоротити цей час. Час війни, тобто прагнути миру. Ну, звичайно, що дуже від нас багато що залежить, щоб його осягнути, так? Того миру, ну, перш за все, мир від перемоги, я не можу його від'єднати, тому нам потрібний той мир у перемозі, тому що ми не прийшли ні на чию землю, до нас прийшли, і ми себе боронимо, і нам треба себе оборонити. І тому для того, щоб бодай би якось осягати якогось певного внутрішнього миру, необхідно прикласти тих зусиль, якими ти оперуєш, так, для наближення перемоги і миру. Чи ти є волонтер, чи якщо можеш обороняти свою батьківщину і свої сім'ї, своїх батьків, свої родини від загарбників зброєю в руках, чи зброєю молитви, але перш за все своєю вірою і переконанням в те, що ми осягнемо цю перемогу і того миру, якого ми прагнемо. Тому в часі війни я не можу, знаєте, мені було б важко говорити про мир, поки є війна, але є прагнення його. Прагнення перемоги і миру. Дякую вам, отче Никаноре, за це спілкування, за це інтерв'ю. Я думаю, нашим глядачам було точно цікаво. Мені було цікаво, бо я в силу того, що тут у Львові працюю, не мав нагоди ближче з вами бути знайомим під час вашого служіння в Києві. Але, власне, я думаю, це також вплинуло на те, що ми з вами сьогодні тут могли поговорити. Бажаю вам доброго служіння тут у Львові, на цьому місці, де вас Бог покличе, чи тут, чи в інших місцях. І надіємося, що буде нагода також із вами спілкуватися ще не раз у студії «Живого телебачення». Дякуємо вам. Це була програма «Відкрита церква» на живому телебаченні. Для вас її провів Тарас Бабенчук.
Підписуйтеся на наші соцмережі, слідкуйте за нами чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, чи в Інстаграмі, в інших соцмережах. І до зустрічі в наших наступних ефірах. Слава Ісусу Христу!